Слава Ісусу Христу! Я залюбки би сів би і послухав би Олександра Савича або Дмитра Колесника, але час змін. І час змін повернувся, не хочу сказати в новому сезоні, це, напевно, якось так не по-нашому. Дякую, Давид. Але після канікул, які в нас були, ми нарешті є з поверненням, і є багато людей. І наскільки я пам'ятаю, у вас завжди ваш час змін був раз в місяць, і це все відбувалося вівторок. А сьогодні є неділя вечір, і наскільки я розумію, час змін займає місце у помісної церкви, в їхньому приміщенні і в їхньому часі. Я знаю, що є і старші певні люди, і ми дякуємо за те, що ви даєте цей час, що ми можемо бути зараз серед вас. Хай вас Бог благословить. Сьогодні хочу говорити на одну тему, яку я вірю. Так як Бог проговорив до мого серця, Він так само проговорить і до вашого серця. Ми живемо в нелегкий час. І коли назва вашого служіння «Час змін», я коли роздумував над цією проповіддю, я задав собі питання, а яких змін очікую я? Що мається на увазі, коли ми говоримо про час змін? У нас є така звичка, що ми на певні, на певну подію, коли ми йдемо, ми, якось, знаєте, так підстосовуємося. І коли ми, наприклад, йдемо у церкву, ми розуміємо, що ми маємо вести себе так, і в нас мова, можливо, трішки змінюється, ми трішки по-іншому себе ведемо. Але коли ми повертаємося додому, часто буває так, що тих змін є не так багато, як хотілося би. Один мій наставник говорив так: Толік, навчитися можна в усіх людей. В деяких людей можна навчитися, як не поступати. А в деяких людей можна навчитися, як поступати. І ось, власне, дивлячись сьогодні на цих молодих людей, я десь тішуся, що сьогодні є так багато молодих людей, які сидять тут. Я би хотів трішки зрозуміти вік, який ми тут сидимо. Вік. Я розумію, що дівчата, можливо, зараз так скажуть, щось не якесь некоректне питання, але ми давайте так в загальному. Мене зараз цікаво, чи ви підняли руку ті, хто від 18 до 25. 18-25. Дякую, пускайте. А тепер підніміть руку 40+. 40+. Хай вас Бог благословить. Я теж там. І Дмитро Колесник теж там. А Олександр Савич там чи ні, де він є? Чи ні? Він біля молодих став ще молодшим. Ви знаєте, друзі, ви собі уявляєте, який потенціал сидить тут? Від рішень, які ви будете приймати, можливо, залежить доля України. Я не хочу сказати доля вашої сім'ї. Доля, можливо, нашої держави. Від ваших рішень, які ви робите. То, куди ви поступаєте, то, як ви вчитеся, чи ви добре вчитеся, чи погано вчитеся, чи, можливо, прогулюєте лекції. Від ваших здібностей, від ваших рішень залежить доля майбутньої. Тому дуже важливо, як ви будуєте це життя. І тому хотілося найбільше сьогодні звернутися до вас. Я вірю, що Бог проговорить до усіх нас, але особливо до тих, хто сьогодні, можливо, сумнівається в чомусь. І ви ще не знаєте, як піде ваше життя. Але хочу вам сказати одне. Тому давайте ми зараз прочитаємо Дії святих апостолів. Якщо у вас є ваші гаджети, вам це можна сказати, телефони. Зараз так навіть зручніше, там є сотні перекладів, і ви можете взяти любий ваш переклад, який вам до вподоби. Давайте відкриємо Дії святих апостолів. І ми відкриємо 14 розділ. Особисто для мене книга Дії святих апостолів – це сама улюблена книга Біблії. Бог покликав мене на служіння, коли я читав саме Дії святих апостолів. І тому до неї особливе відношення, і особливо до людини, про яку ми зараз будемо читати. Дії святих апостолів, 14 розділ. З 8-го вірша по 22-й. Трошки уривок довше, але давайте наберемося терпіння. Гарно прочитаємо, ви можете слідкувати в своєму перекладі.
І сидів якийсь чоловік у Лістрі, немічний ногами, котрий ніколи не ходив, будучи кривим від утроби матері своєї. Він слухав Павла, що говорив, як і пильно подивившись на нього і побачивши, що він має віру, щоб бути зціленим, сказав гучним голосом: «Встань на ноги твої прямо!» І він скочив і ходив. А народ, побачивши, що зробив Павло, підніс свій голос, говорячи по лікаонському: «Боги у подобі людській зійшли до нас!» І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, тому що він перевершував у слові. Адже речь Зевса, що знаходився перед їхнім містом, доставивши до воріг тельців і вінки, хотів разом із народом принести жертву. Але апостоли Варнава і Павло, почувши про це, роздерли одяг свій і кинулись до народу, вигукуючи: «Мужі, що це ви робите? І ми подібні вам люди, які благовістимо вам, щоб ви навернулися до цих марних богів, до Бога живого, який створив небо і землю і море і все, що в них, який у минулих поколіннях дозволяв усім народам ходити шляхами своїми, хоча й не переставав свідчити про себе благодіяннями, подаючи нам із неба дощ та часи плодоносні, наповнюючи їжею і радостю наші серця». І говорячи це, вони ледве відвернули народ, не приносячи їм жертви. Дивіться, як в 19-му вірші радикально змінюється ситуація. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підмовивши народ, побили Павла каміннями. І витягли за місто, думаючи, що він помер. Коли ж учні оточили його, він став і пішов у місто, а наступного дня вирушив із Варнавію в Дервію. І проповідувавши Євангеліє тому місту і придбавши досить багато учнів, вони повернулися в Лістру, Іконію та Антіохію. 22-й вірш основний. Ми найбільше про сьогодні будемо говорити. Утверджуючи душі учнів, умовляючи перебувати у вірі і пояснюючи, що через багато скорбот належить нам увійти в Царство Боже. Знаєте, я вірю, що кожен, хто зараз є присутній тут, ви серйозно сприймаєте Біблію. Але якщо ми хочемо дійсно говорити про зміни в нашому житті не тільки в неділю, не тільки в якихось окремих місцях, але кожного дня, там, де ми вдома буваємо, нам потрібна Біблія. Знаєте, як пастор церкви, хоч це не є моє основне покликання, але особисто для мене найскладніше в пасторському служінні – це ходити десь по домам і розбирати проблеми сімей, людей. І деколи думаю, що, можливо, пасторське служіння – це все ж таки більш якісь такі, ну, якісь приємніші речі. Но повірте, досить часто пасторам церкви, і тут багато сидить служителів, і, напевно, ви вже самі це знаєте, досить часто приходиться бути в домах людей і про такі речі говорити, про які, можливо, ніколи не думав і ніколи би не знав. І причина є дуже проста для цього. Люди знають Біблію, але не живуть по ній. А можливо, деколи ми і знаємо Біблію, або знаємо, що десь там написано. І ми серйозно не сприймаємо ті речі, які написані в Біблії. Один молодий хлопець закохався в одну дівчину. А вона, так знаєте, щось була невпевнена, щось сумнівалася. Він вирішив, знаєте, так похизуватися знанням Біблії. Взяв записку, написав на записці. Хотів написати і на записці ссилку з 1 Івана 4,18. Хтось по пам'яті, не відкриваючи Біблії, пам'ятає, що написано в 1 Івана 4,18? А справжня любов проганяє страх. А справжня любов проганяє страх. Бо Бог є любов і так далі, там говориться про любов. Але він, знаєте, щось там забув, щось там, чи ручка його підвела. І він замість 1 Івана 4,18 написав Івана 4,18. А знаєте, що написано в Івана 4,18? Бо ти мала 5 чоловіків. А той, хто зараз в тебе, він тобі не чоловік. Друзі мої, прийшов час, особливо для вас в вашому поколінні, 18-25, і всі ми остальні, жити не за таким принципом, десь там написано,
А відкривати Писання, досліджувати, читати, аналізувати, тому що читаючи це Писання, однозначно Біблія буде вас благословляти, і однозначно це приведе вас до змін, і однозначно це дасть вам надію, і це дасть надію тим людям, які оточують вас, і це дасть надію поколінню, яке стоїть після вас. Минулому тижні в Україні відбулася дуже значна подія в християнському світі. На Майдані, на Хрещатику зібралося, ну, по різним оцінкам, я не знаю, можливо, Дмитро Колесник володіє офіційною інформацією, ну, десь до півмільйона, кажуть, віруючих стояло там. Хто був на Майдані минулого тижня? Підніміть, будь ласка, руку. Слава Богу, подивіться. Слава Богу, майже півзала. Вам сподобалось те, що відбувалося там? Друзі, це показує про ту свободу, яку ми маємо. Ви собі не уявляєте, що сьогодні робиться за межами України. Я не говорю про Америку. Достатньо поговорити про наших сусідів. І те, що відбувається зараз в Україні, люди дивляться на вас і кажуть, невже вас таке відбувається? І Нік Вучич, який був основним промовцем, в нього є одна цікава історія. Знаєте, він без рук, без ніг. Здається, людина, яка не має жодної надії до повноцінного життя. Здається, ця людина не має жодних шансів принести користь суспільству. І навчаючись в школі, він переживав, як людина-інвалід, і не просто інвалід, а ще й такий інвалід. Він дійсно переживав якісь певні знущання. І він каже в своїй книзі, розказує, ви знаєте, хто мені допоміг? Прибиральник. Прибиральник туалетів. Я коли бачив мене, каже, старичок, прибиральник туалетів. Він мене бачив, він підходив до мене і казав, Нік, ти будеш великою людиною. Прибиральник туалетів, який мив туалети в звичайній середній школі в Австралії, де навчався Нік. Він йому казав, Нік, прийде час, ти станеш великим чоловіком, і Бог що тебе буде використовувати. І Нік став. І він сьогодні із президентами бачиться і проповідує. А я задаю питання, а як ось такий, здається, чоловік без рук, без ніг, здається, без надії, без якихось особливих можливостей, як він сьогодні так може їздити і проповідувати? Є одна лише відповідь. І ця відповідь – це є Ісус Христос. І тому я зараз хотів би повернутися до тексту, щоб ми зараз поговорили про цей текст і буквально декілька думок про контекст, про який ми говоримо. Апостол Павло знаходиться у своїй першій місіонерській подорожі. Ви знаєте, що дії святих апостолів ділиться на дві частини. Спочатку ми читаємо про церкву в Єрусалимі до 8 розділу. Потім ми читаємо про певні речі, які відбуваються в домі Корнелія, в інших містах. І після 13 розділу, після Антіохійської церкви, ми читаємо про історію подорожей апостола Павла. І ось це перша подорож апостола Павла, де він зі своїм наставником Варнавою, вони відправляються у подорож. І вони відвідують певні міста, де вони знаходяться вперше. Вони приїхали в одне місце, їх там не сприйняли. Вони приїхали в друге місце, яке називалося Іконія. Якраз в 14 розділі описана ця подія, 14 розділ Іконія. І Біблія каже про те, в 3 вірші, 14 розділ, 3 вірш, Біблія каже про те, що Бог через них робив дуже багато чудес. Там відбувалися надзвичайні події. Бог робив великі чудеса. Але юдеї встали, чи заздрощів, чи як. Написано, що місто поділилося, і вони захотіли побити їх каміннями, і апостоли поїхали до Лістри і Дерві. І ось вони приходять в Лістру. Місто, яке називається Лістра. І приходячи туди, вони знаходять там чоловіка розслабленого, паралізованого від народження. Тобто він не став паралізованим через аварію. Він не став таким, він народився таким, ви розумієте? Він народився таким. І Біблія каже про те, що апостол Павло, побачивши в його очах віру, він його зцілює, той стає на свої ноги, починає вихваляти Бога. І знаєте, яка реакція була людей? Вони сказали, боги зійшли до нас. У 2012 році я працював волонтером на чемпіонаті Європи, Польща-Україна. І як пам'ятаєте, в нас у Львові збірна Португалії грала три матчі. І мені попала привілегія працювати з футбольним каналом. Португальська мова, це так Бог дав, зловав мої мозги, вставив туди португальську мову. Я спілкуюсь португальською мовою, і мене взяли перекладачем.
Я біля працював в телеканалі «Футбол», і ви знаєте, я як вболівальник футболу отримав доступ до святого святих футболу, роздягалки, там, де футболісти заходять. І я пам'ятаю один матч, який був дуже класний матч. Грала збірна Данії, збірна Португалії, яку португальці виграли з рахунком 3-2. І в кінці матчу моє завдання було стати там за камерою, бо є ведучий каналу, а я просто збоку як перекладач. І ми ловимо футболістів, хто би зупинився і дав би нам інтерв'ю. І перший з поля, знаєте, хто вийшов? Дівчата. Ви знаєте, хто найбільше підписників в Інстаграмі має в світі? Людина яка, ви знаєте хто? Кріщано Роналдо. Кріщано Роналдо. І перший пішов Кріщано Роналдо. Ну, я ж віруючий чоловік, я пастор, я місіонер. Тобто, ну, мене цим не здивуюсь. Ну, коли я побачив Кріщано Роналдо, знаєте, яка думка в мене була в моєму серці? Боже, це він. І я стою біля нього. Я пам'ятаю той ведучий, який зі мною працював з телеканалу «Футбол», він коли побачив Кріщано Роналдо, він включив свій iPad і отак от за ним пішов. Боги спустилися до нас. Сьогодні футболісти ніби як боги приходять сюди. Живуть, напевно, як боги. Хоча ми недавно мали тут Джо Горінькона, який розказував про їхнє життя. Без Бога, яке воно є. І цікава деталь. Вони настільки були вражені тим чудом, що зробив Павло. Вони сказали, боги спустилися до нас. І не просто так, вони були готові принести жертву Зевсу і Гермесу. І про це говорить Біблія. І апостол Павло разом з Варнавою почали розірвали одяг. Ви знаєте, для євреїв, коли хтось розриває одяг в собі, це знак гніву, це знак несприйняття обставин. Так не може бути. Вони розривають і кажуть, ні, ми такі самі люди, як ви. І почали проповідувати їм про Бога, який являється творцем неба і землі, всього видимого і невидимого. І цікава деталь. Написано, Слово Боже каже, що ледве вони їх говорили цього не робити. Буквально зразу, 19-й вірш, але є одне але. Приходить група людей, підбурює їх, і настрої товпи повністю змінюються. Їх забивають каміннями, і вони подумали, я собі уявляю, що вони мали досвід забивання каміння людей. Для нас це сьогодні виглядає страшно. Вони мали досвід, вони подумали, що апостол Павло мертвий. І ось тут є перший урок. Не шукаємо похвали в людей. В першу чергу шукаємо похвали в Бога. Тому що сьогодні тебе можуть підняти, а завтра ті, які тебе сьогодні підняли, вони можуть кинути в тебе тобі в спину, вони можуть кинути тобі каміння. І тому, якщо ти хочеш, щоб надія, яка являється Ісус Христос, вона була реальна в твоєму житті, і ти хочеш дійсно вплинути на цю країну, ти хочеш благословити її, пам'ятаємо про це правило, яке ми можемо побачити в житті апостола Павла. Не шукаймо похвали в людей. В першу чергу шукаємо похвали у Бога. І апостол Павло далі, в 21-му, в 22-му вірші, особливо в 22-му вірші, він дає три поради. Він дає три поради, що потрібно робити. Цікава деталь. Коли апостол Павло встав, він не втік від них. Написано, він повернувся в місто. І на другий день він пішов в інші міста проповідувати. Цим самим він показав нам ще одну деталь. Я вас не боюся. Ви можете забрати моє життя, але ви не можете торкнутися моєї душі. Я вас не боюся. Я в першу чергу боюся Бога. І апостол Павло дає їм три поради. Біблія каже, що приєднується велика кількість віруючих. І коли він повернувся у Лістру, він каже їм, що вони йшли і говорили про три речі. Перше, утверджуючи душі учнів. Друге, умовляючи перебувати у вірі. І третє, і пояснюючи, що через багато скорбот належить нам увійти у Царство Боже. Три речі. Він звертає увагу на їхню душу, на їхнє серце, іншими словами. Друге, він звертає увагу на їхню віру. І третє, він звертає увагу на те, що скорботи або біль будуть мати місце в нашому житті.
Буквально коротенько дозвольте зупинитися на цих трьох аспектах. Нинішнє богослужіння йде до богослужіння, час змін богослужіння. До якої години, Давид? Чекай, я поганий зір маю, ти пальці показав, а в мене там багато пальців, розумієш? Це небезпечно показувати тим, хто в окулярах, розумієш? Ось, я зрозумів. Ви знаєте цю історію про проповідників, да? Один так запроповідувався, що вже всі пішли. Всі пішли додому, лишився один. Кажуть, ну а ти чого лишився? Він каже, слухай, я лишився, бо я після тебе маю закінчувати. Давайте серйозно повернемося до тих речей, про які апостол Павло говорить церкві. І перше, на що він звертає увагу, він каже, що Біблія каже про те, що апостол Павло зміцнював, і в українському перекладі написано дуже просто, він зміцнював душі учнів, послідовників Ісуса Христа. Звісно, якщо я буду питатися про те, що таке душа і так далі, тому подібне, я думаю, що ми всі прекрасно розуміємо. Це є наша сутність, це є наше серце, це там, де ми приймаємо рішення. Це там, де ми вчимося, там, де ми набуваємо знання. Це є наша душа, це, в принципі, є наше єство, саме основне. Звісно, ще є дух, звісно, ще є тіло, але, власне, наша душа робить наше життя життям. І апостол Павло каже, от саме на це я звертаю вашу увагу, і саме про це вам потрібно дбати, ви маєте зміцнювати вашу душу. Біблія каже про те, що Ісус Христос вмер за наші гріхи, щоб спасти наші душі, щоб спасти наше серце. А тепер уявіть собі Павла. Він проповідує Слово, він вірний Богові, він зцілює хворого, а його закидують каміннями. І, напевно, апостол Павло, він, напевно, думає так, ви можете вбити моє тіло, но душі моєї ви не торкнеться, тому що є Бог, який контролює абсолютно усе. Я не знаю, які зараз, в якому контексті ти зараз живеш. Можливо, хто зараз студентів приїхав, і ви вперше поселилися в по-русське общежитті, як по-українськи, гуртожиток. Ви поселилися в гуртожитку, і ви знайомитеся з вашими друзями, і ви толком не знаєте, хто є хто, або who is who. Ви вже зараз англомовні майже всі, напевно. І, можливо, вам некомфортно, можливо, відчуваєте, що відбувається якесь таке поняття, як, ну, якась давка, вас щось, ну, не знаю, щось... А ще є таке поняття, як булінг. Ви знаєте в школі, що це за такий термін булінг? Не знаєте? Хто знає, що таке булінг? Підніміть руку. Психологи знають. І, напевно, ті, що це пережили. Або створювали. Це тоді, коли в навчальному закладі, особливо це стосується дітей, група сверстників, опять русське слово, однолітків, вибирають одну дитину і починають над нею знущатися. Це називається, власне, булінг. І, можливо, ви відчуваєте якусь певну давку, і ви думаєте, от я з тим не хочу побачитися, а оці обставини я хочу вникнути, я хочу вам сказати одну річ. Друзі мої, є певні речі, які, можливо, хтось нам може зробити шкоду. Но Біблія нам каже про наступне. Жодне волосся не впаде з вашої голови, якщо Бог на це не дасть добро. Амінь? Це означає, що душа, вона є в Божих руках. Він не допустить, щоб хтось зробив вам шкоду більше, ніж він це допустить. Хіба ви це дозволите зробити? Хіба ви дозволите це робити? Хіба рішення, які ви приймаєте, вони будуть шкодити вашій душі? Но Бог ніколи не дозволить, щоб в вашій душі сталося щось погане. І, власне, по цій причині апостол Павло звертається і каже, бережіть ваші душі, бережіть ваше серце. Чим наповнюєте ви його? Що ви дивитеся? Що ви читаєте? Бережіть ваше серце. Якби зараз запитався вас, скільки часу ви проводите в інтернеті в день? Напишіть собі там цифру. І скільки часу ви, наприклад, читаєте якусь гарну, хорошу книжку? Або не ще більше, скільки часу ви виділяєте на те, щоб читати Слово Боже? Власне, ось це годує вашу душу. Але є ще інша сторона. Якщо люди підводять вас, і сьогодні вони вас підняли, а завтра вони кинули вам каміння в спину. Бог
вас ніколи не підводить. Пам'ятайте про це. Якщо навіть люди десь в якийсь момент зробили вам якусь шкоду, зробили вам щось неприємне, але ви чітко знаєте, що ваше серце є в мирі перед Богом, пам'ятайте, Бог вас ніколи не підведе, навіть якщо люди вас підведуть. В 98-му році, мені аж страшно це говорити, я цей приклад собі записав, але страшно говорити, бо десь починаєш рахувати свої роки. В 98-му році ми з моїм другом і братом в Христі Любомиром Матвієвим поїхали в довгожданну Бразилію. Тоді не було інтернету, тоді не було телефону, щоб забити в Вікіпедію, почитати, що таке Бразилія, яка там монета і взагалі, чи є там Wi-Fi, чи є там... Тоді такого не було. Я пам'ятаю, що навчаючись тоді в семінарії в Києві, і маючи досить хороше служіння, маючи досить хороший час з друзями, Бог нас кличе в ту невідому Бразилію. Ми цього боялися, але ми всередині чітко розуміли, Бог нас веде в Бразилію на служіння, на навчання в семінарії і на місіонерську працю. Я пам'ятаю, коли ми з тремтінням, з Любомиром вперше в житті сіли в літак. Я пам'ятаю, коли ми вночі злетіли з нічного Парижу, і я вперше в житті побачив Ейфелеву башню, яка підсвітлювалася. Це було 4 серпня 1998 року. І коли ми полетіли в Бразилію, ми сіли в той літак, і я Любомирчику кажу: Любомир, ти розумієш, куди ми їдемо? Хто нас там чекає? Слухай, нам дали інформацію, ім'я людини, яка нас зустріне. Куди ми їдемо? А хто нас там чекає? Я пам'ятаю, коли в 10-й вечора ми вилетіли, ми летимо, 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 5 годин, 6 годин, 7 годин. Я дивлюся на свій годинник, дивлюся в Україні, серпень місяць, 8 ранку, має сонце світити, я дивлюся темрява. Я дивлюся вниз, думаю, Боже, тут люди є взагалі? Куди ми летимо? В серці страх, сумніви, Боже, я правильне рішення зробив в своєму житті, а може я не туди їду, а може це не моє місце, звідки я це знаю? І ми летимо далі, дивлюся, вже 10-та година по українському часу, далі темно. І ось ми прилітаємо. Прилітаємо в місто славетне, яке називається Ріо-де-Жанейро. Перший раз в житті виїхали за кордон Радянського Союзу. Перший раз в житті. Ми прилітаємо туди, взяли свої сумки, виходимо, і там чекають повно людей, написані якісь там прізвища, і ми шукаємо прізвище Шмеліховський Матвіїв. Шукаємо, підійшли ближче, нема, туди нема, щось нема наших тих імен. Я пам'ятаю, підходжу до охоронця англійською, так, більш-менш щось трошки володів, кажу: вибачте, будь ласка, а от ми такі-такі приїхали, семінаристи з України, ви нічого не знаєте. А він нам щось там... Я на Nintendo VSAs, дискупа. Я глянув на Любомира, ми були друзі такі, знаєте, вже добрі друзі. Я глянув на Любомира, він глянув на мене, знаєте, деколи от з близькими друзями, так от чоловік-жінку особливо так добре має таке, коли отак ти дивишся, і навіть нічого не треба говорити, по погляду все зрозуміло. І ми так глянули один на одного, і ми зрозуміли: Любомир, ми попали. Куди ми приїхали? Хто нас тут чекає? Кому ми тут потрібні? Нащо ми сюди, вибачте, заперлися? Нам потрібно було купити квиток і летіти в інше місто, яке називалося Ресіфе, в якому ми потім прожив 6 років, яке стало для мене величезним благословенням, але ми ж того ще нічого не знали. Ну, Бог знав. Ну, треба йти купляти квиток. У нас є тільки бронь. Треба купити квиток. Я беру той, кажу: ладно, Любомир, стій тут. Ми прочекали годину, ніхто не прийшов. Я взяв ту бронь і піднімаюся, і шукаю. Дивлюся, компанія, якою ми маємо летіти, називається «Там». Боже, що назви нема там, ну чого не тут? Там компанія. Ну добре, приходжу туди, комп'ютери ще такі грубі, знаєте, то ви вже зараз привикли до таких пальцем, що можна водити. А там такий грубий комп'ютер, приходжу туди, excuse me please, my name is та-та-та. Вона бере мій паспорт, коли вона побачила моє прізвище, ви розумієте, коли ми в Україні живемо, і ми дивимося на наші прізвища, вони нам дуже такі нормальні. Але коли, наприклад, на англійську мову перекласти такий звук, як «ши», а ще й «шми» Шміліховський. Ви розумієте, що там написано? «С», «Ага», «М». І вона коли взяла мій паспорт, треба було Матвієва дати. Чого я Матвієва не дав? В нього Матвієв, нормально. Вона взяла коли мій паспорт, каже: о Боже, що то таке? Коли вона це сказала, моє серце в п'ятки втекло. Я собі думаю: Боже, вона як зараз не на наші імена тут, ну точно. Що ми будемо робити? І вона, знаєте, так, буквою за буквою почала водити. Повертає мені екран,
то ви. І коли я це побачив, я чуть на коліна не впав, я сказав, алілуя, так, це ми. Ми купили цей квиток, і коли через десь півтори години, то все зайняло півтори години, я вертаюся до Любомира, який вже білий стояв з нашими сумками. Виявляється, приїхали люди, які мали нам допомогти, а вони кажуть, вибачте, пробка була, ми не встигли. Нас підвели люди. Вони не встигли. Пробка. Ми ж цього не знали. А ми думали, що нас залишили. Але Бог нас не залишив. Можливо, ти відчуваєш себе сьогодні залишеним? Тебе люди, можливо, не оцінюють? Можливо, ту працю, яку ти звершуєш, тобі ніхто дякую не каже? Знаєте, що Біблія каже? Що Бог бачить абсолютно кожен наш крок. І коли апостол Павло в кінці першого листа Коринфяна, він пише, брати мої улюблені, будьте тверді у вірі, пам'ятайте, що ваша праця є якою? Не є марною перед Богом. Він пам'ятає абсолютно усе. Ось, власне, по цій причині вам потрібно дбати за свою душу, за своє серце, тому що Бог по-особливому дбає про це. Тому, друзі мої, Бог через вас може зробити великі чудеса, великі речі. Але пам'ятайте, ви повинні дбати за свою душу. Далі, що говорить апостол Павло? Якщо ми прочитаємо 22-й вірш, в українському моєму більш сучасному перекладу, це переклад Турконяка, тут цікаве таке слово написано, умовляючи перебувати їх у вірі. Тобто, ну, ви розумієте, це не так. Ну, Богдан Іванович, ну, ви хочете повечеряти зі мною? Ну, Богдан Іванович каже, Толік, я вже поїв, дякую, не хочу. Це не так. Це приблизно, ти якщо не підеш, ти помреш. Якщо ти цього не зробиш, тобі буде погано. Слово «вмовляючи» означає глибину прохання. І апостол Павло, власне, про цю річ, він говорить, звертай увагу на свою віру. Перебувайте у вірі. Перша річ, на що звернув апостол Павло, він звернув увагу на те, що нам потрібно дбати за наше серце, за нашу душу і те, що туди попадає. І що навіть якщо люди нас підводять, Бог нас ніколи не підведе. Друга, ми повинні так само дбати за нашу віру. Ну і звісно, хтось зараз каже так, слухай, друже, ну віра – це таке загальне таке поняття. Ну що так, як то дбати за свою віру? Що це означає дбати за свою віру? Мені здається, особливо, коли звертаючись до молоді, старші, можливо, вже мають якийсь більший досвід, хоча я впевнений, що і молодші мають величезний досвід, не менше, ніж ми. Але особливо для вас, коли ви зараз вагаєтеся то зробити чи то зробити, туди поступати, чи добре я зробив, що я в той університет поступив. А може треба було в інфіс поступити? Я не знаю, чого в інфіс ніхто не поступив. Прекрасно. Розумієте? Як важливо, ми сьогодні їдемо в машині з одним нашим служителем нашої церкви, в нього два сина, 17-12 років. Ну, старший син вже поступив, професія, яку я навіть не знав, що така існує, але я просто був вражений цією професією, називається кібербезпека. Я, ну, респект, я кажу, поважаю просто, кібербезпека буде вчитися. А мене ще питають, а ти вже вибрав, ким ти хочеш бути? Ну, я вибрав, але я вже не хочу їм бути. Я собі так про себе думаю, скільки в тебе ще так от буде, хочу, не хочу. Я вже вам розказував раз на одному молодіжному, що моя мрія дитинства була стати шофером тролейбусу. Я мріяв стати шофером тролейбусу. Мені це дуже подобалось. Я не знаю чому. Мені подобались тролейбуси. Але ще ті мрії отак от змінювалися. І ви знаєте, ось власне в цей момент вагань нам дуже потрібно дбати за нашу віру. І для того, щоб дбати за нашу віру, нам чітко потрібно знати, в кого ми віримо. Нам потрібно знати особу Ісуса Христа особисто, щоб довірити Йому. З грецької мови це слово «просячий», «умовляючий» означає «наполегливо просити». Це слово використовувалося для підбадьорення військ перед атакою. Ви уявляєте собі? Оце слово «вмовляти», «перебувати в вірі» – це то слово, яке використовувалося в Греції для військових перед атакою. Це щось дуже серйозне. Це означає, що ми повинні зберігати вірність і довіряти Богу абсолютно в усіх обставинах нашого життя. І тільки тут можна багато проповідувати і не одну проповідь. Я лише хочу навести один приклад. Віра людини зростає тоді, коли ми себе ставимо на своє місце, а Бога на його місце.
Віра людини зростає тоді, довіра Богові зростає тоді, коли я проявляю справжнє смирення, коли я кажу: Господи, я без Тебе є ніхто і ніщо. І, власне, по цій причині я вірю, я довіряю Тобі, що Ти мене не залишиш. Не тоді, коли ти кажеш: я сильний, я зможу, я вмію і я знаю. Бог зробить значно більше чудес через ваше життя. Не тоді, коли ви кажете, що ви вмієте і знаєте, а тоді, коли ви скажете, як Павло: я раб нікчемний, я гірший за усіх. І Бог мене використовує в моїй немочі. Він не казав, що Бог мене використовує в тому знанню, якому я маю. Павло сказав: коли я слабий, саме тоді я сильний. У мене є один наставник, маю привілегію називати його наставником. Старший чоловік, служитель в Сан-Пауло, бразилець. Це наслідок тої поїздки в Бразилію. Бог нас благословив багатьма дуже благословеними людьми. Еліо Шварц Ліма, пастор Сан-Пауло, один з найкращих проповідників Бразилії. Він відкриває Біблію і без конспекту може підряд сказати 5 проповідей. Ми були на одній конференції в Санкт-Петербурзі, він викладав, я його перекладав. Він сказав 5 проповідей підряд, без жодного конспекту, Сідав на лавочку, 5 хвилин відпочив і відкривав. І кожна проповідь була сильніша за попередню. І він розказував один такий приклад. В нього 3 дітей, старших 2 доньки, менший син тоді народився. І каже: знаєш, та ситуація, завтра неділя, каже, я проповідую. І знаєш, та ситуація, коли тобі перед проповіддю хочеться настроїтися, виспатися. Я зараз, коли от є діти, я розумію, наскільки це є важливо, як часто це не вдається. Він каже: я намагаюся заснути, готовий ніби до проповіді. А малий, каже, вночі почав плакати. Йому було декілька місяців, вони не розуміли, але в нього, виявляється, боліло вушко, і він всю ніч стогнав. І каже: моя дружина носила його, носила півгодини, носила годину, носила півтори години, носила. А тут, каже, вона вже просто вибилася з рук, вона просто вже не має сили. Вона щось там приходила, мені казала: Еліо, поноси. А він каже: я завтра проповідую, мені треба виспатися бути. Ну і каже, дружина взяла малого, знову винесла. А потім, каже, вона вже так змучилась. Їй вже було все одно, що там Еліо хотів говорити. Вона просто прийшла, дала малого йому, а сама пішла спати. Каже, вона тут зразу заснула. Каже, я такий злий, взяв малого, пішов на кухню. Я ж завтра проповідую, я ж проповідник. Мені ж треба завтра проповідувати, а тут я маю носити малого. Він забув, що його син теж. Ну, деколи так буває. І каже, я настільки розізлився, каже, я взяв, каже, годинник, який стояв, будильник, який стояв, каже, на столі. Я, каже, зайшов в спальню, каже, як в стіну, як слово там ставте, яке ви хочете. Кинув. Каже, я так сильно кинув, що той будильник розбився. Каже, моя жінка так зістрибнула з ліжка, вона все зрозуміла, забрала малого і втікла в іншу кімнату. І він каже, я вже до ранку не спав. Каже, приходжу в церкву. А він каже, ми плануємо проповіді на рік вперед. І каже, і знаєте, яка тема була проповіді, власне, всю неділю? Стосунки між чоловіком і жінкою. І він каже, я братерський сижу, брати приходять, в мене проповідь готова, каже, я побитий, каже. Що я буду проповідувати? Ну, що я скажу? Брати приходять, все, пастор вітає, сьогодні в нас така класна тема, ми будемо говорити про любов у сім'ї, як ми повинні поводитися, як чоловіки. Він каже, а я розбитий. І 20 хвилин до початку зібрання, 10 хвилин до початку зібрання, і я знаю, що я не можу проповідувати. Про що я зараз буду говорити після такої ночі? І він каже, коли лишається 10 хвилин до проповіді, він каже, братам, брати, в мене сьогодні сталася вночі така ситуація. І він розказав їм це. Ось так, я не встані зараз проповідувати. Давайте хтось, ну, візьміть зараз оцю проповідь і скажіть. Що-небудь, прочитайте, я не знаю. Старший діякон до нього підійшов, поклав руку, каже, пастор Еліо, дякую, що ти нам це розказав. Ми це почули. Але ми віримо, що Бог хоче сьогодні використати тебе. Іди проповідуй. Ми за нього помолилися. І Еліо каже, я вийшов, каже, коли прийшов час проповіді, моє серце все одно було розбите. Я відкрив, каже, проповідь, конспект. І каже, я сказав проповідь, це була одна з моїх найгірших проповідей. Без емоцій, без нічого такого особливого. Я просто-напросто сказав те, що мав сказати.
Але, каже, коли я побачив, що моя жінка сиділа там, я підійшов до неї, схилився, каже, перед нею, сказав їй, пробач. Прийшов, сказав, амінь, крапка. Він каже, після того, замість мене зробили призив, каже, десятки людей вийшли наперед, каялися і молилися. І потім він каже так, коли я вглядаюся на цю ситуацію, він каже, я би міг сказати цю проповідь в силі, в своїй силі, будучи підготовленим. Но саме тоді, коли в мене було зламане серце, Бог найбільше використав мене. Віра в нас зростає найбільше тоді, коли в нас зламане серце. Не тоді, коли ми думаємо про себе, що ми щось можемо, чи ми щось вміємо, чи ми щось знаємо. Запам'ятайте, що Бог в історії використовував самих звичайних людей, які просто-напросто були слухняні йому. Бог в історії церкви використовував самих звичайних людей, які про себе не думали нічого особливого. Вони казали, ми раби нікчемні, і ми, власне, зробимо те, що ти кажеш для нас. Тому апостол Павло каже, коли я слабкий, ось тоді я сильний. Іншими словами, тоді, коли я нічого не можу сказати про себе, ось, власне, тоді Бог може мене використовувати найсильніше. Тому, друзі мої, якщо ви хочете вплинути на вашу сім'ю, на майбутнє нашої країни, пам'ятайте про те, що ви маєте дбати про свою віру. І для того, щоб дбати про свою віру, є багато моментів. Я лише звертаю увагу на один. В вас і в мене, в нас має бути зламане серце. І третє, останнє, як на мене, саме важке. Утверджуючи душі учнів, умовляючи перебувати у вірі, дві речі. Утверджуючи душі учнів, пам'ятаєте, душі, друге, умовляючи перебувати в вірі, і третє. І пояснюючи, що через багато скорбот належить нам увійти у Царство Боже. Іншими словами, слідувати за Христом болить. Слідування за Христом – це не є така, знаєте, дорожка така, от встелена таким ковриком, все освітлюється, вас слухають, на вас звертають увагу. Слідування за Христом коштує. Безкоштовно слідувати за Христом неможливо. Якщо ти хочеш бути справжнім учнем Ісуса Христа, тобі прийдеться платити ціну. Я знаю, що це не є нова річ. Я знаю, що ми, в принципі, всі, ми знаємо, ми переконані в цьому. Але, напевно, десь до кінця ми не розуміємо силу цих слів. Я зараз згадую ще одного наставника. Я знаю, що для багатьох вас він так само є відомий. Володимир Миколайович Матвіїв. Це був чоловік, який по-особливому так само вплинув на моє життя. Це колишній старший пресвітер по Львівській області в свій час. А потім він був заступником Григорія Івановича, коменданта в Києві на протязі багатьох років. Це дійсно був наставник з великої букви. Любомир. Ми, власне, якраз це його син, ми друзі. І я пам'ятаю, коли він нам читав гомілетику, коли ми вчилися в Києві, він каже, ви знаєте, коли я читав це місце, я навіть в Бога попросив, щоб Бог мені дав багато болю, щоб я став хорошим служителем. І він каже, потім я пошкодував, що я це попросив. Я не розумів, наскільки це дійсно є важко. І ви знаєте, сьогодні, якщо подивитися на світ, який нас оточує, ми побачимо, що те, що нам сьогодні рекламує світ, він навпаки хоче нас позбавити болю. Він навпаки нам каже про якісь такі, принаймні, коли ми дивимося фільми, чи, можливо, якісь читаємо історії, нас захоплюють такі, якісь такі, от, знаєте, от все прекрасно, голова болить, випий таблетку, ну, на все якось так вирішується в 2 секунди. Хочеш їсти, підстав мікрохвильовку, 30 секунд і все. Все вирішено. Ми сьогодні живемо в такий час, де в нас нібито хочуть забрати біль. І кажуть наступне, якщо тебе болить, значить в тебе є якась проблема. Але знаєте, про що каже Біблія? Мені страшно було вчити це місце на пам'ять, але ви, якщо зараз, можливо, хто знає це місце, а хто не знає, можете зараз підглянути в ваші Біблії. 1 Петра 4.1. Пам'ятаєте, що там написано? Бо Христос постраждав за нас тілом. Той, хто страждає в плоті, як написано? Бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Це так само, напевно, достойне місце для окремої проповіді. Я зараз не хочу занурюватися у це місце. Але мені здається, воно передає одну просту істину. Слідування за Христом. Воно може принести біль. Звісно, ми самі можемо зробити собі шкоду.
Але коли ось ця біль, яка приходить до нас, і ми би її не хотіли, Бог може використати цю біль для того, щоб нам зробити добре. На цьому тижні старша донька наша, Злата, 2 роки, 2 місяці, це чудо, яке в нашому житті є. Золота, ми так її називаємо, золота, златуня. Нам треба було зробити прививку. І коли ми прийшли до лікаря, я питаюся, як буде виглядати прививка, він каже, це одна прививка, але 2 уколи. Добре. Приходимо в кабінет, там, де треба робити безпосередньо прививку, питаюся в медсестри, куди буде прививка? В ногу. Я що так собі думаю, в ногу? Ну, попередній раз було в руку. Може, в попу, а то в ногу. Думаю, що в ногу? Ну, ладно. Златуня сидить в нас на руках, вона навіть не відчуває, вона навіть не підозрює, що зараз її чекає. Тьотя біленька, тьотя. Вона вже лазе там по всім її там, де там було, а тут вона каже, знімайте штанішки, тримайте ручками зверху, знизу. Коли Злата побачила, що ми її тримаємо ручками зверху і знизу, значить зараз буде, і вона зразу кричить, тьотя не цемна. Бо вона знає, що їй зараз буде боляче, бо одну прививку вона вже мала. І вона їй робить прививку одну сюди, а другу сюди. І ви знаєте, я не знаю, якщо у вас кололи, напевно, різні уколи є. Кажуть, є уколи такі, що не відчуєш, а є такі уколи, що згадуєш ім'я тещі і так, всіх якихось таких. Молитву «Отче наш», може, хтось читає. Ну, є такі уколи болючі. Злата плакала, напевно, одним з самих таких голосніших плачів, яких дитина може видати. І потім, звісно, коли голка виходить, клеють лейкопластирем, ти її береш, все, ми вже йдемо, ми йдемо. Я знаю, що воно її болить, і ми свідомо йдемо на цю біль, але я знаю, що ця біль, вона мала би принести її користь. Уявіть собі, якщо ми батьки, які дбаємо про наших дітей, ми аналізуємо, треба та прививка, не треба та прививка, ми хочемо зробити щось таке, що принесе в майбутньому її користь і вбереже її від чогось, точно так само і Бог. Він в своїй премудрості, він розуміє, що він може допустити в нашому житті якісь певні проблеми. Власне, для того, щоб нас не зламати, а зробити сильніші. Власне, для того, щоб ми навчилися звертати на біль інших людей. Тому що коли нас не болить, ми не здогадуємося, яка біль може бути в іншої людини. Ми коли пройшли через момент усиновлення, це окрема тема, я зараз так само не хочу багато про це говорити, але в нас Злата усиновлена. І коли я сьогодні чую, що десь хтось не має дітей або хоче усиновляти когось, мене серце зразу розривається і тішиться. Мене болить за це, тому що це був мій біль, який сьогодні став радістю. Бог мені дав біль, яка сьогодні може благословити когось. І я розумію, що це не кінець. Я розумію, що є майбутнє, але Бог в своїй любові часто допускає, власне, болі, щоб зробити нас сильніше. І, власне, от питання в тому, як ми реагуємо на цю біль, в нашій реакції. Можемо зреагувати так, як наша Златка. І деколи, ви знаєте, ми так і реагуємо, як маленькі діти. Ти не цямний. Іншими словами, ти погано зі мною зробив, я образився на тебе, так не потрібно було зі мною говорити, ти не звернув на мене увагу, а ти сказав таке слово. Ми звертаємося, знаєте, не на то. А Бог каже, ти знаєш, коли тебе болить, на той біль я контролюю, тому що я ніколи не допущу, щоб твоє випробування було більше твоїх сил. Я не знаю, яку зараз ситуацію проходиш ти. Можливо, тебе щось болить. Можливо, в тебе зараз якісь певні обставини, які дають в твоєму серці величезну образу. Можливо, вдома тобі некомфортно, в присутності твого тата, твоєї мами. Можливо, тебе там болить, можливо, тебе брати не розуміють. Можливо, навчання, можливо, той хлопець, який тобі подобається, навіть не звертає на тебе увагу. Пам'ятай, ти бачиш тільки зараз. А Бог бачить Альфу і Омегу. Ти бачиш тільки те, що перед тобою, а Бог бачить абсолютно повну картину. Тому моя реакція, як віруючої людини, як людини, яка послідувала за ним, не нарікати, а задуматися і прославити Бога. Мене дуже вражає апостол Павло. Пам'ятаєте, коли в 16 розділі, вже далі події, вони проповідують слово, і їх дійсно Бог благословляє, вони добре проповідують слово, а потім після того, як вони проповідували слово, знаєте, куди вони попали? В'язницю. І знаєте, що вони роблять в'язниці? Славлять Бога
через спів. І оце от лесна та є та зрілість, яку я вірю, Бог хоче побачити сьогодні в кожного з нас. Біль не є страшна. Якщо я з Богом, тоді біль може бути корисною. Гірше є байдужість, тоді, коли ми абсолютно не звертаємо уваги на потреби людей, які є навколо нас. Я би хотів зараз показати один ролик. Я би попросив братів приготувати цей ролик. Він трішки буде зараз, здається, не до речі. Але давайте зараз залишимо трішки тут. От у нас вже закінчення, я розумію, що нам потрібно закінчувати. Буквально декілька хвилин ми покажемо ролик. Бразильці взагалі це є люди, які дуже люблять футбол. І в Бразилії є такі, знаєте, класичні команди, які досягнули якогось певного рівня. Але в 2014 році з'являється команда з нікуди, яка називається Шапекоєнс. І давайте подивимося цей ролик. Acerta o relógio. E você aí espalhado por todo o Brasil, prepare-se na saída, Chape. Prepare-se porque começou a decisão. Certamente estão acompanhando a final da Copa do Brasil, os atleticanos também. É você que está ligado aqui no Fox Sports, participe com a gente aí, mande seu recado. Chegou o Calterúcio. Primeira vez que ele vem ali pelo meio, lá vem bomba. Ai, quase que o Guedes passa ali para aproveitar esse lançamento. Isso é melhor a Chape. Boa, Josimar. Dispara, Guedes pediu na frente. Quem sabe agora. Vou ver o lançamento. Condição legal. Guedes parou. Me pareceu condição legal ali o assistente. Muito bem colocado. Levantou a bandeira e marcou impedimento. E acertou mais uma vez, né? Em dezembro, Mundial Interclubes ao vivo para você. Lançamento é bom. Que bola perigosa. Corte feito, escanteio para o São Lourenço. Vamos segurar, está na grande área, parte o lançamento, olha o desvio, na trave, se salva a Chape, meu Deus. Olha o lançamento, a bola chegou, pintou o gol, Danilo, foi o Koldá, foi o espírito de Koldá que salvou essa aí. Я вже вам говорив, що цей світ, можете включити світло, він дійсно пропонує нам ось такі моменти глорії, слави. Цей матч відбувся 24 грудня, 24 листопада 2016 року. Ця команда Шапекоенці, бразильська команда, яка вистрілила з нікуди, і ніхто ніколи не знав. Але це були хлопці, які грали з маленького містечка, які добилися, і це півфінал з аргентинською командою Сан-Лоренцо, де вони зіграли в нічю, а перший матч був 1-1. І от, власне, в цей момент вони вийшли в фінал. Копа Судамерикана, тобто наш аналог Ліги Європи. Команда, яка рахувалася як Давид, а Сан-Лоренцо як Голіаф. І ось це останній от момент, коли на останній хвилині аргентинці пробували в ворота, і воротар Данило, його звати Данило, м'яч зловив. Ну, це був момент слави для бразильців. Через 10 днів ця команда сіла в літак і полетіла в Колумбію на фінал, грати фінал. Вони не долетіли 7 кілометрів літаком до зльотної смуги. Вони впали на скали, і вони повністю, вся команда розбилася. Загинуло близько 80 чоловік. Серед делегація, яка летіла цим чартерним рейсом, були абсолютно всі футболісти. Абсолютно весь тренерський штаб. Всі масажисти, лікарі, 20 людей, які обслуговували цю команду. З цією командою їхало 20, один з самих найвідоміших журналістів в Бразилії. Вони всі були там в тому літаку. З тих людей вижило всього-навсього шестеро.
Чудо сталося, вижили шестеро. Один журналіст, одна стюардеса і чотири футболісти. І, здається, після такого моменту глорії, після такого моменту слави, зразу приходить ось такий от момент. Ну, якщо ви дійсно спостерігаєте футбол, дивитеся, ви пам'ятаєте, напевно, цей момент. Це був шок для всілої футбольної такої спільноти, тому що дійсно всі дуже багато літають, і це може статися з будь-ким. І багато відомих команд, і Барселона, і Ман-Сіті, вони давали їм солідарність. І Барселона навіть зіграла товариський матч з цією команда пропала миттєво просто. І один з тих футболістів, якого звуть, не, між іншим, в цій команді дуже багато було євангельських віруючих наших братів. Футболістів, професіоналів, які являються частинкою цього спортивного служіння, які проповідують, які евангелізують. І серед них ось був захисник, якого звуть Нето. І він вижив. І тиждень тому Вандера в церкві Нето розказував своє свідоцтво. 1.5 години. Я мав можливість вживу дивитися його свідоцтво. І певні речі, які він розказав, я от, власне, зараз хотів би використати то, що він говорив про біль. Він каже, уявіть собі, ми летимо вівторок. В суботу мені сниться сон. Два сни. Я баптист. Каже, я не дуже вірю в сни, але мені сниться два сни. Перший сон, я попав на небо. Я приходжу на небо, мене зустрічають люди, я дивлюся, навіть жінка моя стоїть. А я до неї так підходжу і кажу, вітаю. І все, я пішов далі. І до нього приходить людина в білому одязі і каже, ось ця жінка, вона тебе привела до мене, ти маєш бути їй вдячний. І він розказував своє свідоцтво, що дійсно через жінку він увірував в Ісуса Христа. І зразу йому сниться другий сон. Йому сниться ніч, він летить в літаку, падає дощ, вони сідають вниз і самоліт розбивається. І він каже, з того самоліту виходить шестеро людей. Я не бачу їхні лиця, вони просто є в такій світлі, такі от світло вони світяться. Каже, і я знаю, що я чомусь в сні, я знаю, що це не ангели, що це виживші люди. І каже, я коли прокинувся, я жінці своїй кажу, слухай, мені жахливий сон приснився, ніби ми розбилися. Вона, стоп, пара, стоп, нічого мені не говори. Каже, вона мені не дала розказати цей сон. І я їй не розказав. Але каже, ми виграли півфінал. Каже, Даніло, на лінії вибив м'яч, ми їдемо на фінал. Каже, мені страшно летіти. Каже, ну як я зараз прийду команді, скажу, ви знаєте, мені приснився сон, я зараз не полечу з вами на фінал. І він каже, коли ми сіли в цей чартерний рейс, там багато було деталей, яких він розказує, ми всі сидимо, їдемо, каже, наша віруюча група сидить разом, ми розуміємо, що ми робимо історію нашого клубу, ми в фіналі будемо грати, навіть якщо програємо, вже досягнули певного успіху. Я каже, коли ми вже мали спускатися до аеропорту Медельїна в Колумбії, каже, я відчуваю, що якісь певні рухи такі, ну, ненормальні. А це літак такий був, пропелерний літак. І він каже, коли ми вже бачимо, що ось десь там має бути земля, я бачу, він знижається, але я не бачу світла аеропортів. Ну, має бути якась смуга. Ну, хто літає, ви знаєте. Ну, ти підлітаєш, якась там дорога має бути. Каже, нічого нема, тьма. І він каже, і от уявіть собі, ми, каже, сідаємо, а потім от в літаку, а потім так. І каже, я чую вітер. І каже, я тільки запам'ятав свою молитву. Боже, будь милуючи до нас. Боже, будь милуючи до нас. Він каже, я нічого не знав. Все, каже, моя пам'ять пропала. І потім вже, коли вже були, вони в такому незручному місці впали, туди було складно добратися, падав дощ, температура була приблизно 5 градусів. Всі, в принципі, загинули, знайшли 5 людей. Він каже, я пролежав 7 годин, десь там, аж там внизу. Під всіми, каже, в болоті, каже, мене ніхто не міг знайти, я був в непритомності. Каже, вже поїхала швидка, всі вже поїхали, лишилася тільки поліція, яка робила, ну, вже брала, збирала якісь уліки. І каже, я почув, що там якесь світло є зверху, я щось там почав стогнати. І він каже, коли мене вони знайшли, коли вони мене привезли в лікарню, він розказав про кількість травм, які були в нього. В нього був знятий скальп, в нього були побиті дві руки, в нього було розтрощене коліно. Коли його привезли в лікарню, він в комі пролежав 10 днів, не приходячи до себе. Його стан був настільки жахливий, що коли його в непритомності хотіли його повернути на бік, щоб зробити рентгенівський знімок, він каже, в мене зупинялося серце.
Лікарі, які приїхали з Бразилії разом з найкращими лікарями з Колумбії, вони сиділи, вони радилися по кожному хворому, вони радилися, приймали рішення, щоб вони поставили для себе ціль. Ми загубили дуже багато, ми цих не можемо втратити. І вони робили певні рішення. І він каже, коли на вже десь в середині грудня, коли він каже, я перший раз прийшов до себе, він потім це все взнає, каже, вказівка була, що не можна мені говорити, в якому стані, що розбилася вся команда. Тому що емоційний стан, він не дуже важливий. Жінка завжди була біля нього, всіх привезли. Він каже, коли я прокидаюся, дивлюся, стоїть лікар, каже, я на нього так дивлюся і кажу йому, ми програли? Ми програли матч? Каже, чому я тут? Я травму получив. Він каже, моя перша така, я получив травму. Лікар йому каже, так, ти травму получив. Це. Потім він каже, слухайте, а що ж то сталося? А ми, напевно, погано грали, що вболівальники на поле вибіжили, футболістів побили, що сталося? І потім каже, коли йому не сказали, що в нього відбулося, він далі так приходить, відходить від себе, коли потім вже він прийшов в свідомість нормально, він зрозумів, що прийшли всі лікарі, стали перед ним батько, пастор його приїхав з Бразилії. І він каже, вони стали, мені сказали, вся команда розбилася. Нікого немає в живих. Ти залишився один. І він каже, тоді я почав плакати. Чому Бог в них забрав життя, а мені життя дав? І каже, по мірі того, як він вже почав трошки приходити до себе, коли він побачив той рівень травм, який в нього був, до нього потім вже приходить лікар, бразильський лікар, і каже, Нет, я хочу тобі розказати одну річ. Ми коли аналізували, як ви впали і взагалі чому всі загинули, а ти залишився живий, ми взагалі тебе знайшли, ви якщо розумієте, літак це от кругла така от штука, і пасажири сидять напополам, пасажири сидять в верхній частині, внизу це є багажний відсік. Він каже, настільки був сильний удар, що ви проламали своїми тілами, проламали абсолютно все, і ви були там під землею. І він каже, пам'ятаєш колись, коли ти грав інший фінал, в тебе сталася проблема з хребтом в верхній частині, і тобі вставили 2 титанових диска. Пам'ятаєш, ти пропустив фінал, ти дуже нарікав на Бога, на всіх, що тобі поставили тих 2 титанових диска. Каже, оцих 2 титанових диска спасли тобі твоє життя. Каже, тому що голова настільки в такі удари, вона настільки себе неадекватно веде, що тих 2 титанових дисків, вони, в принципі, тебе спасли. Але навіть вони, ми розуміємо, що це не вони, це Бог так зробив. І потім, коли до нього прийшов батько, і каже, Нет, почав спілкуватися з Нето, а Нето каже, я плачу, каже, я мав розказати команді про той сон, який мені приснився. Тому що той сон відбувся абсолютно точно так само, як йому він приснився. А батько йому каже, ти неправильно мислиш, син. То уявляєш, якби ти прийшов до команди, ну уяви собі ситуацію, ти приходиш до керівника команди і кажеш, давайте ми не поїдемо на фінал Копа Судамерика, тому що мені приснився поганий сон. Гірше було б інше, якби тобі приснився той сон, і ти би з ними не поїхав. Ну ти був з ними. І ось Нето, уявіть собі, стоїть нормальний, здоровий чоловік, 1.90 м, стоїть і в церкві тиждень тому назад в Ріо-де-Жанейро Вандера в церкві свідчить. Він каже, я стою тут, щоб просто вам всім сказати. Мені, каже, журналісти задавали питання, а, ти вижив, тому що ти спортсмен. Каже, брехня, цілий літак спортсменів був. Я вижив, тому що Бог дав мені цю можливість, щоб я сьогодні міг стояти вам тут і абсолютно усі Бразилії, абсолютно усі Колумбії сказати одну просту річ. Якби моє життя закінчилося там, не біда. Тому що мене чекають небеса. Біль. Я вірю, і Нето каже, я молюся про те, щоб ніхто з вас, і дай Бог, щоб ніхто з нас, хто зараз присутній тут, в цій залі, ви ніколи не пережили подібної трагедії. Але одну річ ми повинні пам'ятати. Біль може бути в нашому житті. Але наше життя в Бозі дає нам надію. Амінь. Давайте ми зараз всі станемо і помолимося.